Хоч ремонт тут зробили і не капітальний, та дорога принаймні стала проїзною. Головний автошлях Великоберезнянщини нарешті полатали. Зараз доїхати до Ужоцького перевалу можна набагато швидше, ніж раніше. Через Великоберезнянський район проходить дорога регіонального національного значення Львів-Самбір-Ужгород, Ужгород в частині від Ужоцького перевалу буквально до села Дубринич. Дубринич – це вже Перечинський район. Ця дорога знаходиться в обслуговуванні Національної служби доріг. На даний момент вже досить якісно проведений ямковий ремонт. Та вже варто водіям звернути до будь-якого населеного пункту району. Перед очима картина зовсім інша. Не дорога, а суцільні ями та вибоїни. Їздиться дуже добре, лиш би, якщо б дорога була ще краща, та як її практично нема. Дороги нема, мучимося, їздимо, ламаємо машини. Там вверху дорога ще хуже, ніж тут. Там десь на 8-му кілометрові, на 9-му. Там взагалі завал. Не такий критичний до стану автошляхів пан Олександр, який 3 роки тому приїхав на Закарпаття з Франції. Каже, тут йому подобається. Чисте повітря, спокійне та розмірене життя, а питання доріг, сподівається, держава вирішить. Дороги до Чорноголова, звісно, не дуже. Много ямок, то да, не дуже приємно їхати з колесом, там проблем можуть. Треба ремонтувати дороги, звісно. У нас теж є місця, де теж погані дороги. Може, не так, як тут, але є теж. Всього в районі трохи більше 170 кілометрів доріг загального користування. 17 автошляхів вже давно потребують ремонту, каже голова Великоберезнянської РДА. Великий Березний, Чорноголова, Дубринич, Руський Мочер. Це 5 кілометрів. Чорноголова Смирякова – це 7 кілометрів. Жорнова Стужиця – це 10 кілометрів. Волосянка Верховина Бистра – це 5 кілометрів. Волосянка Сухий – це 3 кілометри. Обласне керівництво зобов'язало на всі проблемні дороги виготовити проектно-кошторисну документацію. Стосується це усіх районів Закарпаття. Урядом були виділені кошти в розмірі 218 мільйонів на всі дороги Закарпаття. На жаль, ці кошти мізерно малі, тобто це становить приблизно 1%, приблизно 1% від потреби на область. Але ці вже кошти дають нам підстави для того, щоб хоча б виготовити проектно-кошторисну документацію і подати її на тендерну процедуру. Та, як виявилось, виникають проблеми із виготовленням документації. Проєктна установа, яка якісно виконує ПКД на дороги, у нас в області лише одна. Це філія «Укрдіпродор». Тим проєктантам, які в нас в області є, фактично не під силу виконати ПКД на всі дороги, ні за півроку, ні за рік ми звертаємось вже до інших областей, щоб інші області, проєктанти з інших областей нам допомогли. Ще одне завдання – знайти підрядні фірми, які будуть виконувати роботи. Та фірми неохоче беруть участь у тендерах, знаючи, що коштів на ремонтні дороги держава заклала зовсім мало. Тоді керівництво області любими способами буде шукати кошти на цю дорогу. Тож, на відновлення дорожнього полотна усіх проблемних доріг цього року сподіватись не варто. Як зміниться ситуація наступного, все залежить від фінансування.